Чернігівська громада готується до Дня пам'яті та примирення. Цю подію українці відзначають 8-9 травня, починаючи з 2015 року. Третій рік ми нарешті вийшли із того, що нам нав'язували, що ми жертви, про те, що ми зрадники. Нам треба поважати себе, свою Україну, свій народ, своїх фронтовиків, на яких би фронтах вони не воювали. Щороку актив Чернігова бере участь у патріотичних заходах з вшанування тих, хто загинув під час Другої світової війни. Так буде і цьогоріч. Представники громадських організацій спільно з волонтерами Корпусу миру США в Україні істориками підготували насичену дводенну програму. 8 числа ми підключимося 9 годині ранку до державного відзначення. Це в Педусівка на Цілковського. Є меморіал жертвам фашизму. У нас буде 4 ще локації. Окрім того меморіалу, ми поїдемо ще в Березовий Рів, в Криволівщину. От, там найбільше поховання жертв. От, і також там є німецьке кладовище. У форматі круглого столу «Український вимір у Другій світовій війні», який планують провести 8 травня, активісти та історики говоритимуть про боротьбу українського народу за незалежну державу. 23% бійців у Збройних силах Радянського Союзу були саме українцями. Половина з них загинула під час Другої світової. Серед них 134,5 тисячі уродженців Чернігівщини. І ці цифри не остаточні, каже Сергій Будко. 9 травня Чернігівська громада продовжить вшановувати полеглих бійців. На Алеї Героїв активісти влаштують святково-патріотичний концерт, виставку робіт волонтерів, які зможуть придбати усі охочі. Виручені гроші спрямують на ліки для поранених військових, які боронять Україну сьогодні.